Бути чи не бути воєнному стану в Україні? Дати відповідь на це питання намагаються у ці хвилини Верховна Рада. Депутати зібралися на екстрене засідання ще 4 години тому, але замість голосування заблокували трибуну, а тоді пішли на 10-хвилинну перерву, що затяглася майже на 3 години. Хронологія позачергових зборів парламенту у нашому матеріалі. О 16-й годині сесійна зала вже майже заповнена. Багато хто з нардепів навіть перервав відрядження, аби сьогодні бути у Верховній Раді. В кулуарах хто встигає, коментує рішення, яке доведеться ухвалювати. Навіть якщо буде прийнято рішення проведення військового стану, що це змінить в частині деескалації конфлікту в Азовському морі? Та нічого. Тому що деескалація може бути зменшена, деескалація може бути ліквідована тільки за рахунок прямих переговорів з Російською Федерацією на майданчику Європейського Союзу і під гарантії структур Європейського Союзу або країн, членів Нормандської четвірки. Я вважаю, що сьогоднішнє намагання ввести військовий стан – це спроба президента Порошенка зірвати вибори президента. Це єдине. Він розуміє, що він програє вибори і пішов на такий крок для того, щоб навіть заради ескалації конфлікту, навіть заради введення військового стану, прибрати і зірвати вибори президента. Введення військового стану, воно в практичному сенсі для деескалації конфлікту в Азовському морі нічого не дає. Завдання яке? Припинити ескалацію, припинити конфлікт в Азовському морі, на сході країни. А який буде сенс від введення військового стану внутрі країни? Та ніякого. Окрім того, що буде відтермінування виборів. Переговори прямі, так. На майданчику Євросоюзу, під посередництвом Євросоюзу, так. Це дасть ефект. В указі зазначено, що можуть обмежуватися майже всі конституційні права і свободи. І право на свободу слова, і право на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, і право на працю, і навіть право на освіту, і право на підприємницьку діяльність, і найважливіше – право приватної власності. Тобто у разі запровадження воєнного стану ці норми Конституції можуть обмежуватися. Тому, звісно, це викликає великі питання сьогодні в людей. І, безумовно, ми будемо подавати пропозиції, щоб ввести воєнний стан на окремих територіях. Серед депутатів лунає і інша пропозиція – ввести воєнний стан не на 60 діб, як зазначено в указі, а на 30 діб. Чому президент не бачив це 4 роки і побачив це за декілька місяців до виборів, насправді? Що можна зараз зробити? Перше, треба прийняти рішення про введення військового стану на 30 діб. З можливістю продовження, якщо буде загострення. Тобто, якщо буде на 30 діб всього-навсього введений військовий стан, це ніяк не заважає виборам. І тоді Порошенко покаже, що він це робить не виключно з власних егоїстичних речей, а для добробуту українського народу, для добробуту для безпеки української держави. Ранені українські моряки, вони знаходяться в плену. Тобто у нас в плену українці, і ми обязаны на це відреагувати. Єдиним варіантом, я вижу, это введение военного положения. Сроки мы сейчас будем обсуждать. Введение военного положения так, чтобы это никоим образом не отразилось на экономике страны максимально, чтобы это не отразилось на людях. Никто не собирается ограничивать въезд-выезд из страны. Тим часом спікер заходить до сесійної зали і оголошує про відкриття позачергової сесії. В стінах парламенту і президент. Проте президіум заблокований. Радикали вимагають, аби спочатку Порошенко провів розмову з головами фракцій. Після годинного спротиву спікер все ж таки пішов на поступки. Як голова Верховної Ради, на 10 хвилин оголошую перерву, як голова Верховної Ради. Проте консультації, за словами депутатів, були не з президентом, а зі спікером. Він був в кабінеті голови Верховної Ради, він мав виступати в парламенті, ви бачили штандарт. На жаль, голова Верховної Ради не оголошував перерву для того, щоб провести консультації з президентом. І президент
вийшов просто з кабінету голови Верховної Ради і поїхав. І зараз засідання, тобто ті консультації, які проводяться, це голова Верховної Ради і лідери депутатських фракцій. Те, що робить зараз Порошенко, він не дбає про військовий стан. Те, що робить зараз Порошенко, він не дбає про збереження життя українців, військовослужбовців і про відновлення територій. Єдина мета закону про військовий стан, який вніс Порошенко, одне – залишиться при владі, узурпувати владу, позбавити українців всіх конституційних прав і внаслідок цього, сфальсифікувавши вибори, обратися на другий термін. От мета цієї вакханалії, яку ми сьогодні спостерігаємо в суспільстві і в будівлі парламенту. Порошенко хоче узурпувати владу. Це фактично військовий стан і оголошення війни не проти агресора. Це оголошення війни проти кожного українського громадянина, який вважає, що Порошенко поганий президент. Депутати тим часом сумлінно чекали на появу президента та нового документу. Олексій Пшемиський, Катерина Лисенко, Ольга Теребинська, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».